У Швейцарії цими вихідними відбувся перший саміт миру, ініційований Україною. На ньому було присутньо близько 100 країн і підтримали 3 пункти із 10 мирного плану президента України Володимира Зеленського. А саме глобальна продовольча безпека, ядерна безпека, повернення Україні контролю над Запорізькою атомною електростанцією та звільнення всіх військовополонених. Щоправда, були країни, які і після підписання цього спільного комюніке свої підписи відкликали. Коли буде наступний саміт миру? Чи буде присутня на ньому Росія? Чи означає це, що Україна готується до переговорів із країною-агресоркою? Та які результати цього першого саміту? Відповіді на ці запитання шукаємо та аналізуємо разом з Володимиром Фесенко, політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, давайте, якщо говорити підсумовуючи, ваші враження і те, що дав перший саміт миру Україні. Тому що я уточню, бо з того, що я бачу, що в соцмережах люди пишуть, між собою спілкуються, що очікувалося якихось, знаєте, більш практичних і реальних кроків, які будуть втілені, можливо, вже не завтра, а через тиждень чи місяць. Треба розуміти, дипломатія – це не цигіль-цигіль, а люлю. Знаєте, сьогодні на завтра. Це складна робота, яка не дає негайних результатів. В чому була мета цього саміту? І ця мета досягнута. Розпочати мирний процес, який би відповідав інтересам України, який би враховував інтереси і позицію України, враховував хоча б частково формулу миру президента Зеленського. Ось в чому була головна мета. І залучити до цього процесу якомога більше країн, зокрема країн глобального півдня. Тому що нас підтримують західні країни. Це приблизно близько 40 країн. Але треба було залучити більше. І саме тому, що минулого року виникла ідея цього саміту миру. Сама формула миру була започаткована, презентована ще в листопаді 22-го року. Але стало очевидно, що нас підтримують тільки наші партнери, наші союзники. І треба пропагувати, просувати нашу формулу миру. Важливо було започаткувати саме мирний процес, який би відповідав нашим інтересам, формат мирного процесу. Тому що Росія просувала свою модель мирного процесу. Це примус України до миру на російських умовах. І не просто умовах, на російських вимогах. Якщо простіше, це капітуляція і відмова областей. Не тільки російські вимоги, це не тільки те, що Путін озвучив напередодні саміту в Швейцарії, це фактично відмова від окупованих територій, щоб ми визнали, що це російські території, це демілітаризація України, скорочення української армії в декілька разів, і скорочення українських озброєнь. Путін постійно посилається на свій проєкт договору від 15 квітня 2022 року, де передбачалося максимальне зменшення української армії. І там ціла низка інших вимог. Те, що стосується так званої денацифікації. До речі, одна з нових вимог Путіна – прибрати президента Зеленського. Це теж його вимога зараз, і вона дуже показова. Тому що він не може отримати поступок від Зеленського, він хоче поміняти українську владу. І я здогадуюсь, на кого. Зрозуміло, хто зараз виступає. Його везуть доволі, чи хтось... Так ми знаємо, хто йому сказав. Медведчук. Не Медведчука. Я можу вам сказати, я знаю це, скажімо так, з дипломатичних джерел. Насправді Росія, вона ж не виступає прямо, що прибирайте Зеленського і призначайте Медведчука. Ні, там все простіше. Вони кажуть, спочатку, там проведіть вибори, але не просто вибори. Мають допустити, легалізувати проросійські партії, заборонити участь в виборах фактично українським партіям. Зеленському, його політичній силі, і багатьом іншим. Вимоги які. В Конституції України записати купу вимог, які стосуються неможливості, скажімо так, участі України в НАТО, дружба з Росією має бути, неможливість навіть називати
ім'ям там різних людей, які боролися за незалежність України, але в Росії їх вважають нацистами. Да. От щоб не могли називати іменами цих людей там міста, вулиці і так далі, якісь географічні об'єкти. Нібито дрібниці, але бачите скільки? Це я ще не все назвав. Насправді там список набагато більший. От чого хоче Путін. Да, те, що він озвучив, це попередні вимоги тільки для того, щоб він міг завершити військові дії. Але хто ж Путіну вірить? І от, до речі, на саміті миру розкритикували всі його псевдомирні пропозиції. Але от ще раз підкреслю, от дві позиції. Українська позиція. Мирний процес має розвиватися на основі статуту ООН, поваги до міжнародного права і з врахуванням наших позицій і інтересів. Чому важливо посилання на статут ООН? Тому що там принцип територіальної цілісності. І заборона на використання війни як засобу розв'язання політичних протиріч. І Росія тут виступає порушником статуту ООН. А Росія хоче примусити нас до односторонніх поступок, фактично до капітуляції. От дві різних позиції. І саме тому Росія так шалено, агресивно виступала проти саміту миру. І, до речі, це підтверджує правильність цього саміту. Тому що він руйнує російську стратегію. Так вони хотіли. Якщо не самі, то через Китай примусити нас до якогось формату переговорів, щоб ми підписали все, що Росія нам запропонує. А тут ініціатива за нами. Нас підтримує, це теж вагомий результат цього саміту, підтримує значна частина країн світу, майже половина країн світу. І це, безумовно, дратує росіян. Тому головний результат цього саміту. Україна започаткувала той формат мирного процесу, який відповідає нашим інтересам. І який руйнує російську стратегію на завершення війни. Оце головний результат. Але це тільки початок. Як сказала президентка Швейцарії на завершенні цього саміту, нас ще чекає тривалий процес. Шлях до миру буде складний. І отут зазначу, що для того, щоб примусити Путіна до миру, нам потрібно буде зупинити ворога, а ще краще відкинути його хоча б з частини окупованих територій. Головний шлях військовий. От військовим шляхом треба зупинити Путіна в першу чергу. Другий інструмент – економічний тиск на Росію. Санкції, посилення санкцій. Третій шлях – дипломатичний. Дипломатичний примус. Мають бути дипломатичні майданчики для майбутніх переговорів, де Росія погодилась на прийнятні умови завершення війни. А от те, що не всі країни, які були на саміті, підтримали спільне комюніке, підписалися. І те, що станом на зараз відомо про те, що двоє країн викликали свої підписи, зокрема Ірак та Йорданія. Це має значення? Не принципово. Тут треба розуміти, у нас був вибір. Або йти на поступки в формулюваннях підсумкового документу. І тоді ми не мали б назвати війну війною. От як Китай не називає війну між Росією і Україною війною. Він це називає конфлікт, український конфлікт. От і один з перших варіантів підсумкового документу, він теж був такий, я б сказав, стерильно-нейтральний. І там не йшлося про війну, про російську агресію. А Україна наполягала на тому, щоб сам факт того, що Росія розпочала цю війну проти України, він був зафіксований. Це посилання на статут ООН дуже важливий. І так далі. І там ціла низка інших формулювань. Десь довелося йти на компроміси. Те, що розглядаються лише 3 пункти формули миру президента Зеленського, це теж компроміс. Да. Ми пішли на певні поступки, це демонстрація готовності до компромісу. Але все ж таки, не на той компроміс, який би відповідав там інтересам Китаю і Росії. І саме тому, деякі країни відмовились. Хто відмовився? Це країни БРІКС, Індія, Бразилія. От інтереси Китаю на цьому саміті представляла Бразилія. Китаю не було, в якості спостерігача була Бразилія. Південно-Африканська Республіка, Саудівська Аравія – це країни БРІКС, які активно співпрацюють з Росією. Інша річ, що Саудівська Аравія зберігає певний нейтралітет, вона претендує на роль організатора, скажімо так,
наступної мирної конференції за участю України і Росії. Отут є нюанси. Там Мексика, наприклад, не підтримала, теж має активні стосунки з Росією, плюс лівий уряд зараз там при владі. А що стосується Іраку і Йорданії, я думаю, тут вплив Саудівської Аравії. Це країни Близького Сходу, і, мабуть, вже після процедури підписання Саудівська Аравія звернулася до сусідніх країн і сказала: ну що ж ви, хлопці, ми не підписали, ви підписали. Ну, на Ірак ще впливає певною мірою Іран. Я не виключаю, що по Іраку там міг бути і вплив Китаю певний, але все ж таки думаю, що це Саудівська Аравія. Нічого страшного. Для нас важливо, щоб більшість учасників підписали цей підсумковий документ. Ми не пішли на принципові поступки. Тут ми витримали дипломатичний баланс наших інтересів. Я тільки озвучу, що підписали спільне комюніке. Це ядерна безпека, повернення ЗС Україні та роботи його під наглядом МАГАТЕ, глобальна продовольча безпека, безпечний судоплав, доступ України до портів у Чорному і Азовському морях, і всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, і всі депортовані діти та цивільні повинні бути повернуті в Україну. Це якби оці три основні пункти. Якби можна сказати, це очевидні речі, на які згоджується кожна адекватна людина. Ну, дивіться, насправді навколо цих пунктів теж була активна боротьба. Нібито от на це мають погодитись кожна адекватна людина, але дипломати за кожне слово змагаються. І от в цьому комюніке, це ж 3 пункти з формули миру президента Зеленського, а там була преамбула, вступ. От, наприклад, теза про війну. От навколо цього, я думаю, що не підписали деякі країни саме із-за того, що там була теза про те, що війна розпочалася Росією проти України. І Росія фактично вторглася, окупувала частину території України. Тому от частина країн не підписала. По інших пунктах теж там була, наприклад, от по пункту, що стосується Запорізької АЕС, теж там боротьба за формулювання була. І що важливо розуміти, 2 речі. По-перше, те, що от в підсумковому документі йдеться лише про 3 пункти формули миру, не означає, що Україна відмовилась від інших пунктів. Ні. Вся формула миру президента Зеленського, всі 10 пунктів – це наша стратегічна позиція. Те, що зараз підсумували, це, я б сказав так, пропозиція для початку переговорів. Це обрали, мені здається, такі, знаєте, найбільш якби пропозиції для адекватних людей, з якими можна починати працювати. Так. Але, наприклад, от для розуміння, питання про покарання воєнних злочинців, питання справедливості, один з пунктів формули миру. Ми за це боремось. Міжнародний кримінальний суд над цим працює разом з нами. Йде робота над створенням міжнародного спеціального трибуналу і так далі. Інший пункт – відшкодування збитків, які завдала російська агресія Україні. Над цим ми теж працюємо. От Велика Сімка, вона ухвалила рішення про те, що нам нададуть $50 мільярдів, а заставою для цих грошей будуть російські активи. І питання про, скажімо так, конфіскацію російських активів, воно розглядається. Не просто, це тривалий процес, але теж розглядається. І так далі. Тобто, а за звільнення окупованих територій нам так чи інакше доведеться боротися воєнним шляхом. Це єдиний інструмент відвоювання наших територій, тому що Путін нічого віддавати не буде. Отак от буде процес відбуватися. На сьогодні, от що важливо, саміт завершився. Ми фактично через цей саміт зафіксували плацдарм. От як у нас є маленькі плацдарми на іншому березі Дніпра, які для нас важливі, точно також це дипломатичний плацдарм, щоб мирний процес розвивався з врахуванням наших позицій і інтересів. Але боротьба буде продовжуватися. І от зараз починається боротьба навколо того, а що далі? От і Швейцарія, і деякі інші... на наступному саміті вести з нею переговори, сідати за стіл переговорів, про що з нею говорити, бо інколи це розмова як глухого з сліпим і навпаки. Ну, тобто, як це має відбуватися? Дивіться, от буде навколо цього йти боротьба. Ну, по-перше, хто буде організатором наступної зустрічі? Те, що там може бути Росія, висока вірогідність. Ну, тому що ми не можемо досягнути миру в односторонньому порядку. При всьому бажанні.
Це можливо тільки воєнним шляхом. Якщо у нас буде достатньо ресурсів для цього, тоді ми можемо звільнити наші території, але все рівно, навіть якщо ми виходимо в ідеальному варіанті на кордони 91-го року, все рівно доведеться домовлятися з Росією про припинення бойових дій в повітрі, на морі, на суходолі вздовж кордону і так далі. Так навіть в цьому випадку це неминуче. Рано чи пізно якісь переговори з Росією неминучі. Інша річ, коли, де, на яких умовах. От зараз. І буде йти боротьба. Або буде продовжуватись мирний процес, який вже започаткований Україною і Швейцарією. Оце один варіант. Скоріше за все, і Швейцарія пропонує, щоб наступний саміт відбувався на їх території. Це один варіант. Наскільки він можливий там, за участю Росії, зараз я скажу. Інша пропозиція – Китай і Бразилія. Вони кажуть, давайте проведемо мирну конференцію, але з своїм порядком денним, і фактично вони будуть визначати формат проведення цієї конференції. Я думаю, це для нас менш прийнятний сценарій, зокрема і тому, що Китай не брав участі в глобальному саміті миру, і є певні пункти, які не відповідають нашим інтересам. Фактично Китай ставить, скажімо так, на однакові позиції і Росію, і Україну. Хоча Росія є країною-агресором, яка окупувала частину нашої території і так далі. Крім того, вони вимагають, щоб Захід припинив підтримку Україні. Добре, а чого ви не вимагаєте, щоб Північна Корея припинила постачати ракети і артилерійські снаряди Росії і так далі. От тут є явна нерівноправність, і тому для нас там не все прийнятно. Саудівська Аравія, про яку ми згадали, вона теж за чутками, за неофіційною інформацією може стати майданчиком для наступної мирної конференції. От зверніть увагу, я не завжди кажу саміт. І це не випадково. І отут ми підходимо до ідеї президентки Швейцарії, що давайте проведемо саміт, запросимо Путіна туди і так далі. Я нагадаю, Путін не визнає Зеленського. Він сказав, я не визнаю Зеленського президентом України. Але і Зеленський своїм указом, яким вів дію по рішенню РНБО, якщо я не помиляюсь, заборонив переговори. У 22-му році, восени 22-го року. Саме так. А ми не визнаємо Путіна. От такий варіант. І тому саміт, де б взяли участь одночасно і Путін, і Зеленський, неможливий. От вже проблема. Друга проблема. Якщо саміт, як запропонувала президентка Швейцарії, має відбутися до президентських виборів в США, питання коли? Скоріше за все, жовтень, мабуть. Можливо, вересень. Більш вірогідно жовтень. Але це активна фаза виборчої кампанії в США. І точно можна сказати, що тоді не буде президента США. І ще питання, чи буде віце-президент, чи держсекретар, вони теж можуть бути задіяні на виборчій кампанії в США. Тому я, чесно кажучи, я з певним скепсисом ставлюся до ідеї провести цей саміт ще до виборів в США. От після виборів, я цього не виключаю. Більш вірогідний сценарій – це проведення мирної конференції, не саміту, а мирної конференції, в якій будуть брати участь уповноважені представники, не перші особи. Як це було, до речі, з глобальним самітом миру? Спочатку, я просто нагадаю, були зустрічі. Кінець червня минулого року Копенгаген, там небагато було країн, близько 20. Потім Саудівська Аравія, там пізніше були зустрічі. Зокрема, в січні була зустріч в Швейцарії. І тільки після цього вже там було ухвалене рішення провести саміт миру саме в Швейцарії. Так і зараз може бути. Може бути конференція або політичних радників, або просто повноважних представників, наприклад, заступників міністрів закордонних справ. І на цій конференції можуть обговорювати, а де, на якому майданчику, з яким порядком денним, на яких умовах мають відбутися майбутні мирні переговори. От мій прогноз. Переговори навряд чи відбудуться, реальні мирні переговори, раніше наступного року. Знов-таки, чинник президентських виборів США буде впливати. Путін точно буде чекати, чим завершаться президентські вибори в США. Другий важливий чинник – стабілізація воєнної ситуації в Україні. Нам можна буде починати якісь мирні переговори, коли ми ворога зупинимо, коли ворог повною мірою відчує нашу силу. Ми не можемо починати переговори зараз, коли ворог наступає і має перевагу.
в артилерійських снарядах, в чисельності військ, в інших ресурсах. Да, це будуть переговори, з нашої точки зору, з слабких позицій. Тому треба, щоб була військова рівновага, як мінімум, для переговорів. Ну і треба, щоб знов відновився, посилився санкційний тиск на Росію. Путіна треба примушувати до миру. Сам по собі він на мир не піде, на справедливий мир. Навіть на припинення військових дій він не піде. Тому що він хоче, щоб ми капітулювали, і щоб він пішов просто на якісь переговори реальні. Треба його примусити і військовим, і економічним, і дипломатичним шляхом. В цьому я бачу, зокрема, і роль того мирного процесу, який розпочався в Швейцарії. Але нас ще чекає тривалий шлях. Про це сказала президентка Швейцарії. Що це лише початок. І як свідчить досвід багатьох подібних мирних переговорів, це може тривати навіть не один рік. Але головне, я вважаю, все ж таки вирішальний шлях – це військовий. Від наших позицій, від наших перемог на фронті значною мірою будуть залежати і умови майбутнього миру. Це буде вирішальний позиції, з чим ми виходимо на переговори. Пане Володимире, я вам дякую за те, що вийшли до нас в ефір. Дякую, що поділилися своїми думками та аналізами. Нагадаю, Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був в ефірі Львів Медіа. Пане Володимире, я вам дякую та моє шанування.